Це звичайний 3D-друк, але в кінці цього відео він стане мініатюрним фрагментом України, який пережив вибухи, пил і війну. Я покажу вам секрети везерингу моделі з EK Interactive та Apteilang 502, які перетворять будь-який 3D-друк на реалістичну модель. Тож, шановне панство, дорога родина, поїхали! Як ви можете бачити, по-перше, мені потрібно замінити екран на телефоні, а по-друге, у стели доволі характерна текстура, яка з'являється тому, що нова фарба лягає на стару, вже зруйновану поверхню, і повторює всі її нерівності. Вона піднята острівцями або навпаки, провалена в місцях, де відпала. Звісно, я не міг ігнорувати таку деталь, особливо враховуючи, що поверхня друкованої моделі ідеально рівна, а це не підходить під мій задум. Тож почнемо зі шліфувального спонжа, яким пройдемось по всій поверхні моделі. Не забувайте, що при роботі зі смолою буде багато смоляного пилу, тому подбайте про захист ваших легень. Шліфування зробить поверхню більш цупкішою і підготує для наступного етапу, яким буде нанесення EK Interactive Corrosion Texture. Саме завдяки цій акриловій текстурній пасті ми і будемо відтворювати текстуру з фото. Наносити цю пасту можна будь-яким зручним для вас інструментом – шпателем, мастихіном чи пензлем. Я обрав останній варіант, адже завдяки пензлю можна створити більш неоднорідний шар, що зрештою позначиться на фінальному вигляді. Краще наносити тонкий шар, щоб текстура виглядала природньо та коректно, в масштабі, так би мовити. Якщо зробити занадто товстий шар, то можна отримати дуже грубу текстуру, яка може бути надто масштабною, особливо на дрібних моделях. А занадто розведена паста може втратити текстуру. Я наніс пасту майже на всю поверхню, окрім літер, адже на фото вони виглядають нормальними. Після того, як паста висохла, знову настав час шліфування, щоб вирівняти поверхню. Паста при нанесенні може і буде збиратись кубками, давати нерівні краї, мати різкі перепади висоти і таке інше. Шліфування дозволяє зробити переходи плавнішими, зменшити крупність текстури та забрати надто гострі неприродні піки. Але одного шару пасти мені здалося замало для отримання цікавої текстури. До того ж, на деяких ділянках я наніс замало пасти і вона майже повністю зникла в процесі шліфування. Тому я вирішив повторити весь процес, щоб додати текстурі різноманіття та виправити деякі помилки. Другий шар дав можливість зробити рельєф більш об'ємним, а також заповнити ті ділянки, де пасти було замало. До того ж, багатошарова текстура виглядає значно природніше, наче корозія накопичувалась поступово, а не раптово з'явилася за один день. Після повторного висихання я знову легенько пройшовся шліфувальними стіками, вже більш делікатно, лише вирівнюючи найгрубші моменти. У підсумку поверхня стала набагато живішою, з цікавою грою форм і мікрорельєфів, які чудово підкреслять подальше фарбування. Наступним кроком була обробка моделі модель-дегрізером, щоб підготувати до ґрунтування. Як ви бачили в процесі нанесення пасти Corrosion Texture, я не вдягав перчатки, тому залишив сліди від пальців по всій поверхні. А це не дуже добре сприяє адгезії. Тому не забувайте перед фарбувальними роботами знежирювати вашу модель, щоб ґрунт або фарба краще лягали та міцніше тримались. З народженням другої дитини в мене поки що не так часто випадає нагода займатися моделізмом. Тому я так поспішав зробити аерографом якомога більше, що забув зняти з нього силіконовий ковпачок. Не робіть як я і уважно перевіряйте інструменти перед роботою. Дегрісер висихає за лічені секунди, тому одразу почав нанесення сірої ґрунтовки від Mr. Hobby. Це було зроблено перш за все, щоб уніфікувати всю поверхню та привести її до одного тону. Так легше зрозуміти, що відбувається з моделлю. Плюс ґрунтівка чудово підкреслює всі огріхи. Дрібні недоліки 3D-друку, подряпини і всі ті неприємні моменти, які голим оком на різнокольоровій моделі просто не помітиш. Краще одразу побачити всі ці сюрпризи, ніж уже після фарбування питати себе «А як я це пропустив?». Власне, кілька таких недоліків і були знайдені. Я акуратно зашпаклював їх таміївською сірою шпаклівкою. Вона добре схоплюється, швидко сохне і легко шліфується. Коли шпаклівка висохла, я знову взявся за шліфування. Спочатку більш агресивною губкою, щоб прибрати грубі нерівності, а потім м'якішою, щоб вирівняти поверхню без зайвих подряпин. Мета проста – домогтися рівної поверхні, щоб фарба лягала рівно і не підкреслювала жодних дефектів, які б могли зіпсувати весь ефект текстури.
Перш ніж почати фарбування, я ще раз пройшовся ґрунтівкою, щоб перекрити різницю між кольором моделі та сірою ґрунтівкою. Цього разу я використав білу. Вона ідеально підходить під яскраві та насичені кольори. Першим основним кольором буде жовтий, а він, як відомо, один з найбільш примхливих у роботі. На темній або неоднорідній підложці він буде виглядати тьмяно та плямисто. Тому біла база тут обов'язкова. Для фарбування я обрав Mr. Color GX4. Серія GX відрізняється підвищеною укривістю та більш насиченим пігментом, що особливо важливо саме для проблемних кольорів, таких як жовтий, червоний або помаранчевий. Тому дозволяє досягти рівного і яскравого шару без десятків проходів, а це економить і час, і нерви, і ресурс аерографа. У підсумку така комбінація біла ґрунтівка плюс укривиста фарба дає максимально чистий та соковитий результат уже з перших шарів. Додайте ще Leveling Thinner до цієї формули і отримаєте ідеальну комбінацію для гарного фарбування. Фарбувати жовтим я почав, тому що його легше буде потім перекрити синім кольором. Але перш ніж наносити синій колір, треба захистити вже нанесену фарбу. Як ви вже здогадалися, настав час мого улюбленого етапу – маскування. Враховуючи складну форму стели, це було ще те завдання із зірочкою. Якщо ви думаєте, що як і у випадку з BMP-1TS це був довгий, нудний і абсолютно нецікавий процес, то right. Маскувальна стрічка липла куди завгодно, окрім тих місць, де мала бути. Або навпаки, не хотіла триматися на особливо вигнутих поверхнях. Але попри все, якісне маскування критично важливе. Один погано заклеєний край, одна мікроскопічна щілина і фарба потрапить туди, куди не треба. І потім доведеться або перефарбовувати всю площину, або витягувати помилки точковими ремонтами, що ще веселіше. Тому я старався максимально уважно обійти всі кути, виступи і западини, щоб наступний етап фарбування пройшов без сюрпризів і без бажання залишити моделювання назавжди. Але, гадаю, вам дивитись на те, як я клею маски, так само цікаво, як мені було їх клеїти. Тому давайте повернемось знов до фарбування. Для синього кольору я також обрав Mr. Color GX5. Я вирішив, що раз уже жовтий пофарбований фарбою з цієї серії, то немає жодного сенсу змінювати виробника чи лінійку. По-перше, як я вже казав, серія GX має чудову укривістість і працює передбачувано. Ти знаєш, чого від неї чекати в плані насиченості, часу висихання та поведінки в аерографі. По-друге, використання фарб однієї серії гарантує однаковий фініш, однаковий ступінь глянцю, однаковий блиск і загальну якість покриття. Це особливо важливо, коли поруч будуть контрастні кольори, як у нашому випадку жовтий і синій. Різниця у фініші одразу впадає в очі і може зіпсувати загальне враження. Тож GX5 став логічним вибором. Загалом, другий етап фарбування мало чим відрізняється від попереднього. Єдине, що додалося, це необхідність працювати більш обережно біля масок. Щоб уникнути небажаної сходинки між двома кольорами, я робив кілька легких напівпрозорих проходів, поступово нарощуючи колір, замість того, щоб навалювати фарбу одразу. Інакше, після зняття масок, можна отримати чітку межу по висоті, яку буде дуже добре видно. А після всього цього марафону маскування мені менше всього хотілося знову розважатися зі шліфувальним спонжем, бо прибирати ці мікросходинки ще те задоволення. Тому краще витратити зайві кілька хвилин на акуратні тонкі шари, ніж потім виправляти наслідки поспіху. Але я не буду робити вигляд, ніби я суперпрофесіонал і після зняття масок усе виглядало ідеально. Звісно ж ні. Десь фарба залишилась на маскувальній стрічці замість моделі, десь я приклеїв маски трохи криво. Буквально на міліметр, але саме цей міліметр і став фатальним. Тому довелося все ж таки братися за дрібний ремонт. Озброївся пензликами та акриловими фарбами EK Interactive 3rd Gen. Вони добре контролюються, мають гарну укривістість і дозволяють акуратно підфарбовувати навіть найдрібніші місця без видимих переходів. Робота, звісно, не з найвеселіших, але вже що поробиш. Саме такі дрібні ремонти часто і рятують фінальний вигляд. А ще я сподівався, що усі сліди виправлень стануть непомітними після везерінгу. Для везерінгу, як і у випадку з BMP-1TS, я вирішив скористатися все тими ж олійними фарбами від Aptylang 502. Вони вже не раз мене рятували, чудово поводяться на моделі і дають передбачуваний результат. Почав я з глобальної змивки, щоб підкреслити текстуру та додати глибини всім тим дрібним нерівностям, які ми так старанно створювали на попередніх етапах.
Для цього я взяв Industrial Earth, той самий колір, який використовував на башті BMP-1TS. Стела та БМП будуть частиною діорами, і важливо, щоб всі елементи виглядали як єдине ціле. Коли в різних частинах композиції використовуються одні й ті самі відтінки, загальна картина сприймається значно гармонійніше. Немає випадаючих елементів чи кольорової дисгармонії. Усе знаходиться в одному атмосферному середовищі. Оскільки моєю метою було лише трохи виділити текстуру, а не зробити так, щоб вона одразу кидалася в очі, я замішав дуже розбавлену змивку. Вона мала м'яко осідати в заглибленнях, а не перекривати базовий колір. Важливий момент. Змивку краще наносити на глянцеву поверхню. Тут глянцеві фарби серії GX зіграли нам на користь. На глянці змивка рівніше розтікається і не залишає випадкових плям, а надлишки набагато легше прибрати. Змивці просто нема за що зачепитися. Єдиний мінус – час висихання трохи збільшується. Але заради акуратного результату це цілком прийнятна жертва. Через те, що змивка була дуже розбавленою, я не хотів використовувати пензлик, змочений у розчиннику. Бо тоді шанс випадково витерти всю змивку до нуля був би надто великий. Замість цього я взяв звичайний спонж для макіяжу. Дуже зручний інструмент, якщо треба делікатно прибрати надлишки. Завдяки пористій структурі він забирає рівно стільки, скільки потрібно, не чіпаючи змивку в заглибленнях. У результаті поверхня вийшла чистою, акуратною та з приємним м'яким рельєфом. Текстура читається, але не домінує, і модель не стає помітно темнішою. Саме такий ефект я й хотів отримати – природній та стриманий. Я дав змивці кілька діб для повного висихання, щоб випадково не реактивувати її під час наступних етапів. Адже попереду нас чекає чи не найкраща техніка для створення вигорілого, вицвілого та побитого життям вигляду – олійні точки. Я підготував Faded White, Dust, Light Sand, Yellow, Gundam Blue та Brown Wash. Під підготовкою я, як завжди, маю на увазі те, що вичавив фарби на шматок картону і залишив їх на кілька годин. Картон вбирає зайву олію, завдяки чому пігмент стає густішим, швидше висихає і дає гарантовано матовий фініш. Окремо довелося намішати світло-синій відтінок. Такого в мене не було, тому довелося викручуватися з наявними фарбами. Техніка олійних точок у масштабному моделізмі полягає в тому, що на поверхню моделі наносяться дрібні крапки олійної фарби різних відтінків – світлих, теплих, холодних і нейтральних. Кожен колір імітує певний природний вплив – вигорання на сонці, пил, осілий бруд, відтінки землі, вологу або легкі забруднення. Потім ці точки розтягуються пензлем, трохи змоченим у розчиннику. Завдяки цьому фарби м'яко змішуються між собою, утворюючи плавні переходи та природно варіативність тону, завдяки чому модель перестає виглядати пласкою і починає оживати. Працювати з оліями зручно ще й тому, що вони сохнуть повільно. Це дає достатньо часу для корекції та експериментів. Ця техніка теж найкраще працює на глянцевій або напівглянцевій поверхні. На вертикальних поверхнях я рухаю пензель, вертикальними рухами, щоб створити ефект природнього стікання води та осідання пилу під дією гравітації. На горизонтальних поверхнях краще використовувати тичкові або легкі кругові рухи, щоб рівномірно розподілити кольори. Для кращого результату я комбінував різні типи пензлів. Використовував звичайний круглий пензель для основної розтушовки та спеціальний пензель-гребінку для створення легкої смугастої текстури, яка додає моделі глибини. А вже на фінальному етапі пройшовся пласким сухим пензлем без розчинника, щоб остаточно згладити переходи і отримати максимально природній, приємний та атмосферний вигляд поверхні. Така комбінація інструментів дає дуже багатий, живий результат, який виглядає не як намальований ефект, а як справжній вплив часу, сонця та пилу. Війна в Україні залишає свій слід на всьому, до чого тільки дотягується. І Покровськ, на жаль, як ніхто переконався в цьому. Місту дістається щодня. Саме тому мені хотілося передати сліди російсько-української війни на стелі, показати, що вона бачила, що пережила та які удари прийняла на себе. Тож я перейшов до чіпінгу. А враховуючи, які запеклі бої точаться за Покровськ, чіпінгу буде багато. Тут ми вже заходимо на територію Artistic License. Для чіпінгу на жовтому кольорі я використав Pale Yellow, а для синього – Deep Blue, який додатково висвітлив Icy Yellow, щоб отримати більш вицвілий ефект. Звісно, це все акрилові фарби EK Interactive 3rd Gen.
Як не крути, але для дрібних робіт і чіпінгу вони ідеально підходять за консистенцією та поведінкою на моделі. Це могла б бути ідеальна підводка для реклами, але AK Interactive мені нічого не платить. Зате ви можете проспонсорувати контент, просто підписавшись на канал та залишивши коментар під цим відео. В якості робочого інструменту я взяв пакувальний спонж. Це чудовий спосіб зробити чіпінг швидко і на великій площі, коли треба створити враження масового зношення. Бо давайте чесно, мало хто з нас може дозволити собі сидіти 70 годин і малювати кожну точку пензлем, як це колись робив дядько Nightshift. Я цю техніку ще не опанував, і моє павуче чуття підказує, що навряд чи колись опаную. Але ось основні принципи, без яких чіпінг перетвориться на хаос. Перш ніж торкатися спонжем моделі, потрібно зняти надлишок фарби на паперовому рушнику. Так ви уникнете величезних плям і отримаєте дрібні контрольовані сколи. Також спонж треба постійно обертати і міняти його положення. Повторюваний патерн моментально видасть, що це штучна текстура, а нам потрібна випадковість і природність. Після спонжа результат може виглядати трохи неохайним, але це легко виправляється пензлем. Він дає точність і контроль. Ним можна додати сколи в важкодоступних місцях, підкреслити ребра, кути, а також з'єднати окремі сколи між собою, щоб зробити зношення більш логічним та візуально приємним. Коли закінчили з кольоровими сколами, можна переходити до другого етапу чіпінгу – додавання темного кольору, який імітує оголений метал або ґрунт під фарбою. У кожного виробника є свій спеціальний колір для чіпінгу, і в AK Interactive це Chocolate Chipping. Його наносимо тільки на найбільші сколи. Це створює ефект глибини та об'єму, ніби фарба злізла шарами, а не просто стерлася поверхнево. Це одночасно і найпростіший, і найскладніший етап. Простий, бо у вас вже є готова мапа сколів. І складний, бо тепер потрібна тверда рука і максимально тонкий пензель, щоб не зіпсувати те, що вже виглядає добре. Чіпінг, без сумніву, один з найдовших етапів везерінгу. Але якщо ви на нього зважитесь, модель буквально оживе. Вона матиме історію, характер та шрами. Той самий візуальний сторітелінг, який робить її цікавішою. Головне – робити сколи в логічних місцях. Грані, кути, виступи, місця, де фарба зазвичай зношується швидше за все. І ще дуже корисно тримати перед очима референси. Справжню техніку, знаки, стели, стовпи, будь-що, що дає розуміння, як це виглядає в реальності. Але для максимально реалістичного та переконливого результату одного лише чіпінгу замало. Бо якщо вже з'явився голий метал, то рано чи пізно там буде і ржа. Тож давайте додамо її до нашої стели. Для цього я взяв уже звичні з попередніх відео олійні фарби Oxide Patina та Burnt Sienna. Почав з темнішої Burnt Sienna. Вона чудово імітує стару іржу, що давно з'їдає метал, потемніла і стала менш помітною, але все ще чітко відокремлює пошкоджені місця. Цей відтінок я переважно використовував на жовтих ділянках моделі. Він гарно контрастує і створює потрібну глибину. Сам процес нанесення дуже схожий на чіпінг темною фарбою. Спочатку точково наносимо олійну фарбу на ділянки, де ми вже показали оголений метал. Після того, як фарба трохи підсохне і втратить первинний блиск, можна переходити до розтушовки. Для цього я використовував розчинник без запаху від AK Interactive, але насправді підійде будь-який художній розчинник для олійних фарб. Головне, щоб не мав сильного запаху. Oxide Patina я використовував на більших ділянках та на синій частині стели. Burnt Sienna на синьому була б занадто стриманою і майже зливалася б із фоном. А от помаранчево-іржавий відтінок Oxide Patina чудово контрастує із синім. Це комплементарні кольори, тому їх поєднання природньо привертає погляд і робить ефект більш соковитим та виразним. На великих поверхнях Oxide Patina чудово працює як ефект свіжої, яскравішої іржі, яка тільки-но почала проявлятися. Завдяки пластичності та довгому часу висихання олійних фарб можна створювати ефекти підтікань іржі. Достатньо легким рухом пензля протягнути фарбу вниз і вже маємо сліди, які додають ще кілька очок до реалістичності. Це дрібниця, але саме такі дрібниці і роблять модель переконливою. Я почекав кілька діб і покрив все шаром ультраматового лаку від AK Interactive, адже нам потрібна матова поверхня для наступного та фінального етапу. Я вирішив додати кілька написів на стелі за допомогою лайнера на водній основі. Бо давайте будемо чесними, у реальному світі жоден об'єкт, особливо той, що стоїть просто небо десятиліттями,
не може довго залишатися недоторканним. Завжди знайдеться хтось із бажанням залишити свій оригінальний внесок у вигляді напису або побажання. А враховуючи тривалу російсько-українську війну, ми чудово уявляємо, який саме набір слів найчастіше з'являється на подібних поверхнях в Україні. Лайнер на водній основі ідеально підходить для таких штук, тому що його дуже легко інтегрувати в загальну текстуру. Достатньо вологої ватної палички і можна акуратно розмити краї, створити характерні підтікання, ніби напис давно нанесений. Легкі точкові рухи дають можливість інтегрувати напис на поверхню так, щоб він виглядав не мультяшно новим, а реалістично зістареним. Коли з написами було покінчено, настав момент випробувати акварельні олівці для везерингу. Вони давно вже лежать в моєму загашнику, але саме в цьому проєкті я вирішив нарешті їх спробувати. І залишився задоволений варіативністю їх використання. Наприклад, світло-зелений олівець чудово підходить для імітації моху, що починає проростати в мікротріщинах через постійно вологе середовище. А як у нас виглядає осінньо-зимовий період і який там рівень вологості, думаю, нікому пояснювати не треба. Існує кілька способів роботи з такими олівцями. Можна спочатку злегка змочити поверхню водою і малювати як звичайним олівцем. Тоді пігмент краще приліпає і дає м'яку текстуру. Потім цю текстуру можна розтушовувати пензлем, змоченим у воді, щоб отримати більш природній перехід. Інший варіант – змочити сам кінчик олівця і наносити мазки майже як фарбою. Ну і звісно, ніхто не скасовує звичайний метод. Взяв та й малюєш як звичайним олівцем. Окрема перевага цих акварельних олівців у тому, що вони активуються лише водою. Розчинник для олійних фарб на них не діє. А це означає, що їх можна сміливо комбінувати з олійними везеринговими техніками. Один шар не порушує інший. Така сумісність відкриває багато цікавих можливостей і значно прискорює роботу. Можливо, в одному з наступних проєктів я спробую побудувати везеринг саме на цій комбінації. Думаю, може вийти дуже цікавий експеримент. Окрім імітації рослинності, я додав трохи підтікань та слідів вивітрювання. Таких дрібних, але дуже характерних деталей, що створюють багатошаровий живий везеринг. У реальному житті всі ці ефекти також накопичуються поступово роками, шар за шаром, і саме багатошаровість робить модель переконливою. Отже, маємо результат. Звичайний 3D-друк перетворився на втомлену, пошарпану, але вперту і стійку стелу Покровська. Ми пройшли довгий шлях – від шліфування і текстурної пасти до олійних точок, іржі, чіпінгу та тих самих дрібних написів, що життя завжди залишає на таких об'єктах. Модель вийшла живою, зі своїм характером і власною історією. Можливо, не такою ідеальною, як хотілося б, але правдивою. І так вже виходить, що ці шрами на пластику нагадують і про справжні шрами, які російсько-українська війна залишає на наших містах, дорогах, будівлях та й на людях теж. Попереду ще діорама, і ця стела стане в ній частиною історії. Тож, якщо вам цікаво побачити продовження, не забудьте підписатися на канал. Це найкраща підтримка для автора, який інколи забуває зняти ковпачок з аерографа, але все одно старається для вас. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і напишіть у коментарях, яку техніку хочете побачити наступною. Ваші реакції рухають цей канал вперед і показують Ютубу, що україномовний контент має свого глядача. А на цьому у мене все. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця, і до нових зустрічей у наступних відео.